Доброї вам години! Я Всеволод Стеблюк, і я запрошую вас додому. Стеблюк Всеволод Володимирович, лікар Майдану та АТО, позивний Айболіт, доктор медичних наук, професор, полковник медичної служби, кавалер Ордену Свободи, народний герой України. Отже, я сподіваюся, що сьогодні ви прокинулися відпочившими, в доброму настрої, і жоден хробак не точить вашу свідомість і емоційну сферу, наганяючи депресію чи викликаючи подразнення. І ми сьогодні будемо говорити про речі, які, здається, прості, відомі, і в той же час залишаються terra incognita для широкого загалу в нашому суспільстві. Ми будемо говорити про порушення психоемоційної сфери. Свій до свого по своє. Сьогодні у нас в гостях психолог Центру повернення Олег Новак. Олег Новак – практичний психолог. Стаж психологічної практики з 1996 року. До 2015 року працював на посаді доцента кафедри педагогічної майстерності Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського. Із лютого 2014 року – волонтер психологічної кризової служби України. З 2015 по нині – психолог Центру травматерапії «Повернення Київ» громадської організації «Українська асоціація фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій». Коло професійних обов'язків – спеціалізована психологічна та психотерапевтична допомога людям, які потрапили під вплив психотравмуючих подій під час збройного конфлікту в Україні, пораненим, демобілізованим, комісованим, членам їх сімей, внутрішньо переміщеним особам, волонтерам. Доброго дня, Олеже. Мабуть, це символічно, тому що наша передача називається «Додому», ваш центр називається «Повернення». Так. Отже, відбувається повернення додому, логічне закінчення будь-якої війни. Проблеми психічного здоров'я ветеранів є абсолютно не чимось таким новим. І в усьому світі це досить актуальна проблема. Всі сучасні форуми, присвячені ветеранам, присвячені реабілітації військовослужбовців, дві третини складаються саме з питань психічного здоров'я, психологічного комфорту. Ваш центр повернення, яка його роль і яке місце ви знайшли собі в цьому житті, в житті під час війни? Наш центр складається з психологів, і до його складу входить один психіатр. І ми, так як всі люди в нашій країні, маємо відношення до цих подій, що відбуваються з усіма нами, оскільки ми є фахівцями в сфері психології, то, звичайно, що ми шукали собі місце, як найкраще можна бути корисними зараз нашому суспільству. І оскільки наша країна і наші громадяни переживають такі стресуючі, а дехто травматичні події, то ми тоді в березні 2015 року організувалися в групу психологів, яка була названа Центром травматерапії повернення, з метою надавати необхідну підтримку, психологічну підтримку людям, що переживають зараз якісь стресові, кризові, травматичні події. Тому що ніхто в нашій країні, я думаю, що ще там 5 років назад не міг подумати, що це може з нами бути. Ми проходили багато навчання вже за ці останні 2 роки, тому що в нашу країну приїжджали іноземні фахівці. І кожен з нас є психологом з достатньо великим досвідом роботи. І, власне, зараз ми маємо приміщення. Наша група працює в кількох напрямках психологічної такої підтримки. Це може бути рекомендації для тих, хто звертається до нас, тому що іноді з людиною відбуваються певні речі, вона не може зрозуміти, власне, як до того ставитися, що з цим робити. Іноді достатньо однієї консультації, коли людина відновлює, там, скажімо, недостаюче якесь там зерно, і у неї якби психічний стан поліпшується, відновлюється, і більше немає потреби ніякої. Є люди, які потрапляли під дії таких травмуючих факторів набагато сильніше по своїй силі, по тому, який вплив вона чинила на психіку. Тому що більшість з нас вважає, що якщо ми
ведемо себе правильно, то з нами нічого поганого не буде. Що світ добрий, що світ є справедливий, що я можу все контролювати. А травмуюча подія, по своїй суті, вона перекидає уявлення людини про неї саму і про існування з ніг на голову. І в таких випадках, якщо до нас звертаються люди, а деколи там звертаються дружини, мами, самі люди приходять до нас, тому що наша система психологічної, кризова психологічна служба, вона має на сьогодні десь близько 450 осіб, і це на всю Україну так. Ну і в Києві також наші волонтери, фахівці працюють в госпіталях, в центрах реабілітації учасників АТО. Про нас інформують. І до нас звертаються люди, які хотіли би розібратися трошки в собі, підтримати себе, відновити себе. Власне, повернення – це як повернення до такого попереднього стабільного стану. Тому що ми не займаємося там терапією за все життя. Дякую, це досить важлива інформація. Мене в цьому розрізі більше цікавить процес підготовки фахівців, тому що я пам'ятаю 2014-2015 рік, коли не були ми готові до такої кількості поранених з не тільки з фізичною, а й з психічною бойовою травмою. І я завжди кажу, не буває пораненого тіла без пораненої душі. Тоді, як у нас заведено в Україні, кинулися вирішувати проблему всім загалом, всією громадою. Пішли купа психологів, намагалися, ледь не розривали цих ветеранів, атошників. Він ще від наркозу не відійшов, тут його хапають, я психолог, я зараз тобі. І інколи така допомога, вона приносила не стільки користь, скільки була додатковим стресовим фактором. Тому що я дуже добре пам'ятаю, як мені хлопці казали, каже, я лежу, мені погано, вона приходить, розкажи, а от скільки ти вбив, а як воно вбивати, чи легко. Одна психолог на повному, так начебто при повній свідомості казала, от ти хочеш вбити людину, зроби 5 глибоких вдохів, а тоді стріляй. От, тоді ти зможеш вбити без стресу. Яким чином ви підходите до питання підбору кадрів? Тому що це залишається ключовим моментом адекватного надання психологічної допомоги. Звичайно, що це є тема, і я з вами абсолютно погоджуся. Бачив не одну людину, яка з найкращих міркувань включалася в допомогу іншим, але або сама одержувала травматичні переживання, або є таке поняття як ретравматизація. Тобто в процесі підтримки когось, вона травмувалася і сама, і ту людину, власне. У нас в центрі всі фахівці пройшли навчання за програмою Ізраїльської коаліції травми за методикою Сефар-СБТ. Це підтримка людини через опору на тіло, на образність і на розуміння, КПТ, один з підходів. І також, ми поклали в основу діяльності нашого центру положення, яке включає в себе протоколи травмофокусованої терапії супроводу з урахуванням протоколів Ізраїльської коаліції травми цієї методики Сефар-СБТ. І в нашому центрі також один із методів роботи, який ми використовуємо, один з двох, який є доказовим в світі і використовується для людей, в тому числі, які брали участь в бойових діях і одержували там якусь бойову травму, це EMDR. У нас зараз кілька фахівців навчаються цьому методу і вже може його проводити з людьми. І також є люди, які вже одержали сертифікат користувача методу EMDR. І от ми були там з Оксаною Хмельницькою, це наш координатор центру, в Германії, в Берліні, в центрі допомоги військовим. То, власне, оцей метод EMDR у них є таким показовим для всіх, хто потрапляє там через психолога військової частини на реабілітацію, на лікування. І цей метод приміняється як обов'язкова частина протоколу відновлення людей. І у нашому центрі ми також... А в чому суть цього методу? Розкажіть для наших телеглядачів, тому що багато розумних слів є. Да? От, і я відвідував такі лекції одного американця, який розказував, що він за 3 дні навчить, як подолати посттравматичний стресовий розлад. Збиралися ветерани, і
Потім підходили до мене і казали, ну, десь так от третину ми зрозуміли, він класний хлопець. От. А оцю от термінологію, тому, якщо можна, Олеже, що за метод, чому саме він? В світі взагалі є два методи, які є доказовими в плані роботи з людьми, які переживали травму. Це цей, що я сказав, EMDR, і когнітивна поведінкова терапія, травмофокусована. EMDR – це метод, який базується на, ну от я маю використовувати деякі специфічні терміни, білатеральна стимуляція, або, власне, ну скажу людськими словами. Це метод, який спочатку полягає в підготовці людини до зустрічі з певним переживанням. Тобто обов'язковою першою фазою є стабілізація людини. Тому що травмування, я два слова скажу, травмування – це, власне, явище, коли людина стикається з якоюсь подією для переробки, для оброблення, для розуміння якої в неї не вистачає ресурсу, і тоді наступає момент порушення обробки інформації. Десь розривається розуміння цього, емоції, тіло. Порушується обробка. І от метод EMDR, він полягає в тому, що людина спочатку навчається навичкам стабілізації, тобто вмінню проводити себе в порядок, в стабільний стан. І дехто вже на цьому етапі може від нас уходити, тому що він вже говорить, ну я достатньо добре вже справляюся там із своїми станами. Хто хоче розібратися з собою далі, якби, максимально послабити вплоть до нуля якісь переживання, пов'язані з подіями минулого, тоді до нього може використовуватися, власне, цей метод EMDR. Він полягає в тому, що через стимуляцію частин тіла або через рухи очей проходить обробка переживання, яке раніше для людини було не сила винести. Це механізм, який, власне, використовується природою людини під час сну. От, якщо ви помічали, людина, коли спить, є умовно дві фази сна. Перша частина сна – це тілесне відновлення, друга частина сна – це психологічне відновлення. І там під час цієї другої частини сна є так звана REM-фаза, фаза швидкого сна, коли очі починають рухатися. І це, власне, іде момент переробки тієї інформації, тих переживань, які людина одержала протягом там, дня, або, наприклад, там щось пригадала із там, нейронних мереж пам'яті прийшло. І от тоді наша психіка так побудована, що вона через рухи очей переробляє це переживання, яке є. І метод EMDR, він полягає в тому, що спочатку людина, одержуючи навички стабілізації і зупинки, коли, наприклад, вона вже підходить до якогось переживання, і вона розуміє, що далі там з ним в контакті буде вже не треба, треба так відійти десь. Ну, коли вона в контакт підходить, і виходить тоді, якби човник такий, вона то в стабільності, то заходить туди, то в стабільності, то заходить туди. І як голочка шиє, психіка людини так напрацьовує здатності синтезувати, оброблювати оту всю інформацію, і тоді, власне, хорошим ефектом цього методу є те, що людина пам'ятає про щось, про якусь подію, але в неї вже немає невиносимих якихось переживань, думок, які, власне, погіршують якість життя. Тобто пам'ять є, сам спогад, але вже ставлення до нього, воно вже є корисним, воно вже є таким, ну, добрим. Такий момент дуже важливий стосовно психологічної адаптації, реабілітації. Людина повертається з фронту. На фронті він був в колі друзів, там формується свій мікросоціум, які живуть одним життям. Вдома дружина, діти, мама, вони далеко, вони хороші, вони кохані, вони чекають. Приходять і раптом щось ламається. І до мене просто зверталися, та й з багато такого досвіду, коли кажуть, от він прийшов, він став іншим, він в родині не бере участі в родинному житті, для нього товариші набагато дорожчі, ніж своя родина. Як часто до вас звертаються саме родини, і чи є необхідність родинної терапії, чи все-таки можна проводити оцю от реабілітацію десь там в колективах ветеранів? Я думаю, що психологічна просвіта, вона має бути і в колективах ветеранів, і я думаю, що в нашій армії також є, ну або ми мали бути в більшій мірі такі моменти, коли під час там, того, як військовий готується до демобілізації, з ним проводиться відповідна підготовка, що з тобою, що може бути, до відповідних ефектів, щоб він розумів, що з ним відбувається, що, що власне, його може очікувати.
І, звичайно, що до нас звертаються і чоловіки, і дружини, і мами. І я думаю, що, ну, власне, таке сподівання, воно основується на тому, що кожен з нас хоче покращення свого життя, власне. І коли ми замовчуємо якусь свою проблему, вона від цього не вирішується. Людина може намагатися звикати до цього, але це, ну, власне, і не потрібно, і воно погіршує якість життя. Це все рівно, як, наприклад, там камінчик потрапляє там десь в сандаль, а людина так намагається з ним іти. Ну, можна ж, але вже бігти він не зможе. До нас звертаються сім'ї, які, власне, відчувають порушення стосунків, порушення раніше відомих схем спілкування. Тому що людина в зоні бойових дій, будучи в братерстві, будучи в системі інших цінностей, переосмислює деякі речі для себе. Наприклад, ми стикалися не один раз з ситуацією, коли учасники бойових дій змінюють своє ставлення до матеріальних речей. Вони більше цінують там стосунки, час, там кохання, близькість, а не те, що в нашій культурі так, ну, нібито хтось формував, так, говорячи, що матеріальне, там гроші, машини, це і основне. Ми багато разів зустрічалися з переосмисленням, власне, поглядів, цінностей. І коли така людина повертається звідти, вона певною мірою вже змінила свій кут зору на певні речі. А дома люди живуть в тому ж соціокультурному середовищі. І один із психологів датських, яка приїжджала до нас і проводила там специфічні тренінги з підготовки, також психологів, вона говорила, що діти марчер, вона говорила про те, що сім'ям часто, ну, ніби заново треба знайомитися, тому що можуть бути різні погляди, різні цінності, і, власне, знову має бути процес узгодження. І наші фахівці також допомагають сім'ям, які до нас звертаються, порозумітися і знайти оці спільні точки дотику навколо бажання бути разом. Тому що, ну, насправді так є. Деякі сім'ї до військових подій, вони мали, ну, не ідеальні стосунки. Та різні речі могли бути, а війна ще так додавала, можливо, якихось там речей, що їх ще розвели. Але є речі, що їх поєднують разом. І от люди, які ще так трошки більше розійшлися один між одним, але вони хотіли би бути разом. Та вони тоді до нас приходять, і ми шукаємо можливі підходи, як можна знайти місточки. Заради один одного, заради дітей, ну, кожного своє. Дуже складне питання по дітях, так, тому що якраз дитяча психіка, вона, мабуть, найбільш вразлива до різного, так, роду подій, коли батько змінюється, і змінюється не на краще, коли втрачається зв'язок між дитиною і батьком, а ще коли цьому на заваді стає пляшка, так, то взагалі виникають кризові ситуації в родині. Дуже багато нарікають про те, що війна призводить до масового алкоголізму. Але я можу по своєму досвіду, по нашому підрозділу сказати, що той, хто не зловживав, той і на фронті тримається. Да? Той, хто пив до війни, то може тільки посилити. Але, ну, від цього не стане легше, від того, що ми будемо це розказувати. Що робити? Куди звертатися родинам? От, і самим ветеранам, якщо вони бачать, що алкоголь стає на заваді нормального життя. Якщо люди приходять до нас, і в них виявляється оцей спосіб полегшення болю і страждання, як вживання алкоголю, то ми, власне, під час першої зустрічі намагаємося показати, що це просто такий спосіб, як людина зменшує своє страждання. Тому що от залежності – це просто спосіб знеболення, але одночасно який має багато недоліків. Ми надаємо первинну інформацію і далі перенаправляємо в центр, з яким ми співпрацюємо, який спеціалізується саме на роботі з залежностями. Тому що в нашому центрі ми не працюємо з зловживанням алкоголю, ну, власне, з залежностями там, хімічними, або це алкоголь, або це наркотичні речовини. У нас працює система перенаправлень, і у нас є така мережа, з якими структурами ми працюємо, куди радимо звертатися, або це юридичні питання, або це соціальні питання, або це питання хімічних залежностей. Ми, власне, ну, чесно можемо сказати, що не є фахівцями в усіх сферах психології, але є достатньо добрими в сфері там, допомоги людям, що пережили стресові травмуючі події. Але не всі питання ми беремо. У нас є фахівці, центр,
В Києві також, які ми перенаправляємо, а потім та людина, коли одержує підтримку, вона там може повертатися до нас знову. І ми продовжуємо тоді супровід. Це дуже важливо, тому що в більшості те, з чим доводиться стикатися з різного роду рекламними пропозиціями стосовно психологічної реабілітації, розказують, що допоможуть в будь-яких випадках, вилікують і алкогольну, і наркотичну, і ігрову залежність. От, і зроблять абсолютно нову людину з ветерана. На жаль, ми не беремося за 100% випадки. Не буває таких універсальних фахівців. Так. От, і кожен має займатися своєю справою. А зараз для наших телеглядачів сеанс психологічного консультування від Олега Новака. Мене звати Олег Новак, я є психологом Центру травматерапії повернення. В цьому випуску я розповім 10 способів того, як можна надати психологічну підтримку людям. Тому що кожен з нас час від часу може потрапляти в складні ситуації, і це може бути хтось близький до нас. І ми маємо знати, як ми можемо надати підтримку цим людям. 10 правил того, на що треба зважати, коли ми хочемо надати підтримку іншим людям. 5. Як слід себе вести, і 5 пунктів, чого варто уникати, чого не робити. Отже, як ви думаєте, з чого найперше слід почати, коли ми бачимо поряд із собою людину, яка зараз щось переживає і, очевидно, потребує якоїсь підтримки? З чого варто почати? Найперше – це привести в порядок самого себе. Треба, щоб ви самі були в достатньо рівноважному і стабільному стані, тому що коли ми зараз під'єднаємося до якогось переживання, ми маємо це витримати. Умовно кажучи, ми всередині себе повинні мати такий контейнер, куди ми можемо завантажити переживання, страхи, образи, якусь тривогу, яку, ймовірно, переживає та людина. І ми маємо її витримати, переварити, і вирішити, як зараз з цим бути, як це повернути іншій людині. І цей наш внутрішній контейнер має бути достатньо великий для того, щоб коли ми зустрінемося з якимось переживанням в тій людині, наш контейнер не переповнився. Тому що інакше нам самим стає важко тоді витримувати, і, власне, це наша техніка безпеки. Ми повинні розуміти, коли ми вже набралися того переживання, і нам самим треба зараз відходити і надавати допомогу собі. Тому що, як правило, ті люди, які знаходяться поряд з людьми, які самі щось переживають, також потребують підтримки. Отже, перше правило – приведіть в порядок себе. Ви маєте бути достатньо стабільними і рівноважними. Отже, 5 правил того, на що слід зважати, коли ми хочемо надати підтримку. 5+. Перше – це будьте поруч. Друге – поважайте переживання людини. Третє – надавайте можливості говорити з людьми про їх переживання. Четверте – включайте цих людей в буденні справи. Займайтесь простими речами, плануйте майбутнє. П'яте – це не сприймайте реакції людини на особистий рахунок. Ми зараз проговоримо всі правила, а потім повернемося і детальніше їх розглянемо. І 5 мінус, чого не варто робити. Це не жалійте. Не знецінюйте переживання людини. Не тисніть, щоб ця людина намагалася швидше забути те, що з нею було. Не порівнюйте з собою чи з іншими. І не звинувачуйте цю людину в тому, що з нею відбувається. І тепер ми з вами трошки детальніше розглянемо кожне правило. Отже, ми з вами почнемо з 5 фраз, 5 правил, чого не варто робити. Перше – не жалійте. Нікому не хочеться здаватися бідним, жалісливим, жертвою. Тому що насправді, коли люди говорять фрази «бідненький», «ти так настраждався», «ти стільки переживав», «тобі так не повезло», ніхто від цього не відчуває себе сильнішим, впевненішим. Людина, яка зараз щось переживає, вона хоче одержувати підтримку, а не жалість. І це різні речі. Отже, намагайтеся уникати фраз. «Бідненький», «тобі так, там не пощастило», «ти стільки напереживався».
відпочивай, бо ти страждав там. Це все не підтримує людину, не використовуйте цього. Пункт другий, чого не варто робити. Не тисніть, щоб ця людина забула те, що з нею там було. Тому що вона зараз прагне засвоїти свої переживання, якось їх інтегрувати в те, що зараз з нею відбувається, знайти цьому місце в своїй душі. Це переживання, яке зараз вона має обробити, зрозуміти, що вона зараз з цим може зробити. І фрази типу «забудь», «перестань», «не думай про це», вони людині насправді не допомагають, тому що вона хоче знайти цьому місце, воно вривається в свідомість, бо воно дуже заряджене переживаннями і енергією. І коли вона чує фрази «не переживай», «забудь», «скільки можна вже про це думати», одночасно вона зустрічається з тим, що вона про це забути не може, бо це для неї занадто важливо. І тому це може сприяти тому, що вона додатково ще може починати відчувати провину від того, що вона не може забути, ніби з нею щось не те. Отже, не використовуйте фрази «перестань», «забудь про це», «не пригадуй», вони не є корисними. Треба давати людині час, щоб вона звиклася з цим досвідом і знайшла йому місце в сьогоднішньому житті. Третє, чого не варто робити, це не знецінюйте. Фрази типу «навіщо ти туди ходив?», «твоя служба – це дурниця», «тільки люди, які самі не знають, чого вони хочуть в житті, там служать або займаються тим-то і тим-то», вони, власне, також не є підтримуючими. Людина одержала досвід, який для неї є достатньо цінним, і, можливо, це найважливіша річ, з якою вона в житті зустрічалася, тому що в нашій практиці ми багато зустрічаємося з тим, що людина, яка потрапляла під вплив якихось подій дуже переживальних, можливо, травмуючих якихось, але ці події завжди пов'язуються з якимись великими переживаннями, з якимись насиченими емоціями. І просто знецінити і забути про це дуже складно. Ми багато разів бачимо, як людина там, стикаючись з якоюсь ситуацією кілька років тому, до цього часу кожного разу прагне до нього повертатися і говорити про це, тому що це важливо. Там було щось таке, що для неї має значення, воно дуже сильно енергетично заряджене. Тому фрази «це не мало значення», «тебе використали», «це все було великою дурницею», воно також не є підтримуючим. Варто цього уникати. Людина прагне знайти для цього місце сьогодні, і треба дати їй можливості. Третє, четверте, вірніше. Не порівнюйте переживання людини з чимось тим, що ви знаєте. Наприклад, я б на твоєму місці, а он подивись, сусід чи там хтось із вашого спільного оточення отак це зробив. Порівняння, вони не є хорошими, тому що ви не можете знати, що конкретно переживає ця людина. Ці порівняння не є коректними, і вони навпаки для людини створюють ситуацію, ніби з нею щось не те. Кожна людина переживає своє по-своєму, і також цьому треба дати час. Тому я знаю, як тобі, я знаю, що з тобою, я тебе чудово розумію, не є хорошою підтримуючою фразою. Ми не знаємо цього. Краще в цьому плані сказати, я бачу, як сильно ти переживаєш. Я бачу, що ти зараз зайнятий своїми переживаннями. Я бачу, як зараз для тебе важливо те, що з тобою відбувається. Цим ми виявляємо повагу до цієї людини і до того, що в неї всередині. Але достеменно ми ніколи не будемо знати, що з нею. Бо наш досвід, ймовірно, дуже сильно може відрізнятися від того, що пережила ця людина. І п'яте правило, яке варто враховувати, не звинувачувати людину. Скільки можна, коли ти вже перестанеш це робити, давай вже повертайся до роботи, ти багато палиш або ти багато п'єш. Це все може бути справедливим, до речі. Об'єктивно це може бути так. Людина тривалий час може бути замкнена в собі. Вона може зловживати алкоголем, вона може зловживати тютюном, вона може годинами сидіти і дивитися в одну точку, наприклад.
Але звинувачення насправді не підтримують людину. Вони, по суті, дають послання, що з тобою щось не те. Той спосіб, у який ти справляєшся із своїм переживанням, він викликає у оточуючих, ну, власне, негативні переживання, звинувачення. Дуже мало хто відчуває себе краще, спокійніше і стабільніше від того, що тебе, ну, звинувачують і карають в тому, що ти у такий спосіб намагаєшся справитися. Тому варто відмовитися від будь-яких звинувачень, типу того, переставай вже, скільки можна, набридло, давай бери за справи, ти такий, ти зовсім, ти постійно, ти ніколи, ти змінився, з тобою стало складніше. Ці звинувачення вони не підтримують, вони, власне, не показують людині, я приймаю твої переживання, я поважаю, що з тобою. І я разом з тобою хочу шукати способи, як ми разом можемо вирішити твоє питання, як ми можемо разом справитися з твоїми переживаннями. І тепер ми з вами перейдемо до того, які 5 пунктів варто враховувати, щоб надати людині підтримку. Найперше і найголовніше – це бути поруч. Тому що підтримка близької людини, яка поважає тебе, яка зацікавлена в тобі, яка прагне шукати способи підтримки – це фактор номер один в тому, щоб людина швидше справилася зі своїми переживаннями. Отже, перше – це бути поруч. Ставити прості запитання, крутитися навколо, але не нав'язуватися. Ця людина має відчути, що я не одна. Я не знаходжуся наодинці зі своїми переживаннями. Друге правило – це поважати той спосіб, у який людина намагається справитися зі своїми переживаннями. Тому що в душі може піднятися дуже багато смислів, дуже багато переживань. І для того, щоб їх узгодити, це як пазли. Треба дати час. Це така робота душі, яка потребує певного часу, коли людина сама може побути наодинці, можливо, з цими переживаннями, і може узгодити тоді нові значення, нові смисли, нові переживання в своїй душі. Для цього треба час і треба давати можливості бути наодинці. Але при цьому, дивіться пункт перший, вона має розуміти, що поряд зі мною знаходиться хтось із близьких людей довіри, хто зразу ж може прийти до мене на підтримку, коли я того буду потребувати. Але ця людина повинна мати свій простір, де вона може побути наодинці з собою, щоб розібратися і узгодити ці смисли. Отже, це повага до того, що у неї зараз всередині. І коли ця людина буде готовою говорити про свої переживання, тому що це, знову ж таки, та ж сама стратегія, вона має ці пазли своїх переживань укласти, скласти якийсь текст про це, скласти якусь історію про свої переживання. Коли це було, що відбувалося, що я відчував, переживав, яке це значення має для мене, вона має з кимось про це говорити. І тому хтось близький має бути поруч, з ким вона може говорити про свої переживання. І тут важливо, щоб ви мали отой контейнер переносимості того досвіду, який вам буде повідомляти ця людина. І коли ви, можливо, відчуєте, що зараз я вже так починаю наповнюватися, ваше завдання сказати: я була з тобою чи був з тобою, скільки я можу, але зараз мені вже досить. Давай ми зараз зупинимося і зробимо перерву. Так ви турбуєтеся самі про себе. І у такий спосіб ви показуєте вашій близькій людині, як можна турбуватися про себе, не перевантажуючись. Ви зробите паузу, і потім в наступний слушний час ви знову повернетеся до розмови про цю ситуацію. Але вона буде знати, що вона, коли в неї буде потреба, вона може знову звернутися і говорити про свої переживання. Тому що це, власне, також і механізм переробки смислів, значень. Це також сприяє тому, що вона швидше повертається до нормального життя. Четверте правило – включайте людину в буденні справи, в буденне життя. Пропонуйте прості речі. Зроби оце, налагодь цю справу. Пам'ятаєш, в тебе добре виходила оця якась річ. Повертайте до нормального життя. Пропонуйте прості речі, які не є перевантажуючими по своїй природі. Тобто самі оці справи не мають бути джерелом переживання чи перенапруження. З ними людина
добре справлялася раніше. Це якесь хобі, це якісь хатні справи. Займайтеся з нею спільно. Давайте можливість, щоб вона це робила сама. Навантажуйте фізично. Плануйте майбутнє. Власне, це те, що також є добрим підтримуючим фактором для людини. І п'ятий пункт, який також є достатньо важливим, який ми маємо розуміти і постійно десь тримати в себе в полі уваги. Якщо людина проявляє спалахи, наприклад, там злості або гніву, або якщо вона замикається в собі, або якщо вона раптово починає сама звинувачувати чи якось спалахує, можливо, не приймати ці реакції на свій рахунок. Тому що вона зараз у такий спосіб намагається справитися зі своїми переживаннями. Це її війна, це її переживання. Це не направлено особисто на вас. Тому нам і треба мати оцей контейнер всередині себе, щоб ми завантажували туди, можливо, наші переживання, пов'язані там із власною образою, із власною провиною якоюсь, із власною злістю, щоб ми не давали їй волю. Ще раз повторю, не сприймайте реакції поведінку людини на власний рахунок. Тому що інакше дуже швидко можна перевантажитися і потім перейти у відповідь в якісь звинувачення, що не є власне підтримуючим і не є допомогою для такої людини. Я повторюю ще раз 5 правил плюс, що варто робити. Будьте поруч, давайте час, поважайте переживання людини і той спосіб, у який вона намагається справитися. Давайте можливість говорити з людиною про її переживання, слухайте її, але зупиняйтеся, коли ви самі відчуєте, що вам вже досить. Займайтеся з нею буденними справами, плануйте майбутнє. І не сприймайте реакції людини на свій власний рахунок. Це її переживання, її спосіб справитися. Якщо у вас будуть якісь запитання, або ви самі потребуватимете якоїсь підтримки, звертайтеся до фахівців, до спеціалістів-психологів, які зможуть надати необхідні консультації або вам разом із цією людиною. Або давайте координати фахівців, спеціалістів-психологів, які зможуть зорієнтуватися в ситуації і надати якнайкращу підтримку тій людині, яка зараз потребує якоїсь допомоги або підтримки. Дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, звертайтеся. І мені би хотілося, щоб ми з вами розуміли. Будь-які ситуації, які з нами трапляються, вони можуть бути вирішені. Якщо навіть сьогодні ми не бачимо шляхів вирішення, це не означає, що їх немає. Сьогодні ми їх не бачимо. І тому нам самим варто вміти звертатися за допомогою, за підтримкою. І тоді ми одержуємо шанс посилити наші можливості в тому, щоб справлятися з тим, що є в нашому житті. Сподіваюся, у нас все вийде. Дякую. До зустрічі. Дякую. І за традицією нашої передачі, побажання від фахівця. Бережіть себе. Любіть себе. Любіть і поважайте оточуючих. І керуйтеся власними цінностями. З нами був психолог Центру травмотерапії Олег Новак.